Місцевий житель Олександр говорить, має неоднозначне ставлення щодо зняття бруківки. Воно ж нічого не міняється, правильно? Її знімають, на цьому заробляють, ложать, знімають, ложать. Ну, ми з вами як ходили багато років назад от по цим чудесам. По диркам, так ми і зараз ходимо. За словами жителя Миколи, після ремонтних робіт бруківку мають встановити якісно. Ну, якщо робити, то треба робити, а не так, дозрити і все. Раніше там якийсь депутат хотів робити бруківку. Зробити так, як воно було коли-то ще, ті роки. За словами начальника управління капітального будівництва департаменту містобудування Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Нефьодова, договори щодо реконструкції водогону уклали у вересні 2023 року. На сьогоднішній день по цьому об'єкту, що зараз на увазі у містян, виконано роботи в 2023 році по зняттю бруківки. Вона складена по обочині, по боках дороги, вона охороняється, ніким не розкрадена. Після того, як буде все це зроблено, буде проведено іспити труби запорної арматури на якість. Якщо не буде ніяких зауважень до якості цього водогону, буде виконуватись відновлення. Відновлення собою підрозуміває на сьогодні це повернення бурківки, укладання її назад, тієї, то, що там лежить, тієї, що була і раніше історичної бурківки, а де асфальт був вскритий, буде відновлення асфальтом. Заміна труб необхідна для зменшення кількості аварій на водомережі, говорить Олександр Нефьодов. За його словами, роботи із заміни водогону на ділянці, де є бруківка, планують завершити у серпні 2024 року. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.